Вітаю! Сьогодні вівторок, 3 листопада та 615-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Російський суд в Криму подовжив арешт Мустафі Дегерменджі до 19 листопада. Його затримали по справі 26 лютого. Тоді багатотисячний мітинг кримських татар на один день зупинив оголошення незаконного референдуму щодо відокремлення Криму. Через тисняви на мітингу загинули 2 людини. Російська влада використала це, аби звинуватити кримсько-татарських активістів у масових заворушеннях. Претензії до Сергія Аксьонова і його тодішньої партії «Русське єдинство», що також брали участь у акції, у російській адміністрації немає. Суд у справі захисту честі і гідності українського режисера Олега Сенцова відклали на 1 грудня. Про це у Фейсбуку повідомила сестра ув'язненого Сенцова, якого російський суд посадив на 20 років. Позивається до ФСБ. Повідомлення російських спецслужб у тамтешніх ЗМІ про причетність Сенцова до терактів ще до винесення вироку є навмисним розповсюдженням брехні. Суд призначили ще на початку вересня, але досі не відбулося жодного засідання. Радник міністра інформаційної політики Еміне Джипар звернулася до Української прокуратури Криму у зв'язку з обшуками у керівників та журналістів АТР в Криму. За словами Джипар, триває посилення тиску на кримсько-татарські медіа і держава має звернути на це увагу. Вилучення комп'ютерів і телефонів працівниками ФСБ Джипар називає порушенням права на недоторканність житла і пограбуванням. МВС порушили 2 кримінальні справи по факту незаконних обшуків, а прокуратура почала кримінальне впровадження. Это прямое давление оккупационной власти на крымско-татарский народ. Как нам кажется, это те действия, репрессивные действия, карательные действия, которые направлены на то, чтобы запугать крымских татар. Мы видим в этих действиях признаки правонарушений, а именно тех статей Криминального кодекса, которые регламентируют профессиональную деятельность и законную деятельность журналиста, 171 статья Криминального кодекса. Это неприкосновенность и нарушение неприкосновенности жилья, а также грабеж, поскольку мы знаем, что телефон, документы и компьютерная техника была отобрана у Лилии Буджуровой. Поэтому мы попросили прокуратуру разобраться в этом деле и внести эти факты в единый реестр досудебных расследований и оповестить нас уже о ходе следствия. Репресії по відношенню до телеканалу АТР неприпустимі. Про це заявила прес-секретар Міністерства закордонних справ Мар'яна Бєца в Твіттері, коментуючи обшуки, що пройшли напередодні в Криму. Вона також виразила підтримку кримсько-татарським СМІ та виказала впевненість в тому, що протиправні дії влади Криму обов'язково мають отримати відповідну оцінку міжнародного суспільства. Росія може відімкнути енергосистему України будь-якої миті. Таку думку висловили експерти. Натомість Україна продовжує закуповувати в Росії електроенергію та вугілля, тим самим збільшуючи залежність від Росії. В Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України запевняють, зиму вдасться прожити в теплі та зі світлом. Україні слід провести реформу. Запасів вугілля на даний момент на складах генерації є більше 2,6 мільйони тонн. Говорити про те, що недостатньо вугілля, напевно, не об'єктивно. В минулому році в цей же час було десь майже на 1 мільйон тонн менше. До Москви везуть каміння з Херсонеса на місці майбутнього пам'ятника князю Володимиру. Про це йдеться повідомлення Міністерства культури Росії. Сьогодні у Москві на Боровицькому пагорбі закладуть перший камінь, привезений з Криму. За історичними свідченнями, хрещення великого князя Володимира відбулось 988 року в місті Корсунь, нині Херсонесі, повідомляє відомство. Росія несе відповідальність за стан кримських пам'яток культури. Про це заявив міністр культури України В'ячеслав Кириленко під час оголошення переможців конкурсу «Пам'ятки України. Крим». Цей конкурс присвячений до Дня кримсько-татарського прапора. Він розпочався 26 червня і тривав до 31 серпня цього року. На конкурс надійшло понад 200 статей. Основні теми – про населені пункти Криму. Міністр культури також наголосив на незаконності дії Російської Федерації щодо кримських заповідників та музеїв.
Тому міністерство неодноразово наголошувало на тому, що всі дії Російської Федерації по відношенню до кримських заповідників і музеїв мають незаконний характер, і вся відповідальність за можливе пошкодження, пам'яток, втрату музейних експонатів чи інші негативні наслідки лежить на Російській Федерації. 14 років ув'язнення у колонії суворого режиму. Такий вирок оголосили кримському депутату Віктору Петрову за вбивство президента мотоклубу «Островітяні» Олександра П'ятніченко. Це відбулося в 2011 році. За даними слідства, Петров декілька разів вистрілив бізнесмена з вогнестрільної зброї. Вбивство пов'язують з бізнесом П'ятнічко. В нього залишилася дружина та маленька донька. Громадянська блокада Криму триває. Сьогодні вже 45-й день акції. Подружжя Дмитро і Юлія на блокаді практично з перших днів її початку. Сюди приїхали випадково, проїжджали повз, вирішили зупинитися і подивитися, як проходить акція. Проте залишилися надовго. У них була стабільна робота. Він психолог і рятувальник. Дружина працювала дизайнером. Про долю волонтерів, які допомагають учасникам блокади, в нашому сюжеті. Дмитро зі своєю дружиною Юлею на громадській блокаді Криму з третього дня її початку. Вони родом з Дніпропетровська. Про початок акції дізналися зі ЗМІ. Тоді приїхали подивитися, як проходить блокада. Однак вирішили залишитися і стати волонтерами та допомагати учасникам акції. Заехали сюда, посмотрели, что здесь блокада. Нам здесь понравилось, потому что нет вот этого какого-то там... Ну, все от людей, все идет снизу. Вся сама акция, все снизу, никто не руководит, ничего, все по-честному. Вот это нас как бы поразило, мы здесь и остались. Дмитро за освітою медик. Працював психологом в наркодиспансері та рятувальником на морі. Дружина – дизайнером інтер'єру. Тут їм довелося змінити свої навички. Дмитро займається господарськими та будівельними роботами, дружина працює на кухні. Решили чем-то помочь. Есть руки, ноги. Вот предложили свою помощь, сюда приехали, комендант согласился, что нужны здесь. А чем вы здесь занимаетесь? Я по кухне кручусь. Вот овощи, ну когда что необходимо делать. Овощи, посуду мыть. Дрова здесь пилим, потом развозим, вот эти большие. Постройки, вот это, что вы видите, все вот это делаем. Палатки организуем, помогаем Азову там тоже там быт наводить. По кухне тоже много очень проблем с постройкой, со всеми вот этими моментами. Когда мы приехали 23 числа, было все 20-30 человек, а сейчас уже очень много. Дмитро впевнений, одна з цілей акції досягнута. Привлечено внимание людей к этому всему. И все приезжают, и все видят, что здесь собрались люди не без дураков собрались люди, что никто здесь шутить не собирается, никто здесь поблажки никаким олигархам давать не собирается никогда в жизни. Дмитро з Юлею живуть в наметі, готові тут перезимувати. На акції планують бути до переможного, поки не повернуть Крим. Я сказал, что в Симферополе для татар плов приготовлю, Днепропетровский, на главной площади. До этого момента, пока в Крым не зайдем. До этого момента здесь и будем. Коли волонтери приїхали на громадянську блокаду Криму, знайомих тут не було. Зараз вони живуть як одна сім'я. Алім Абдулхаїров, Шевкет Наматулаєв, Марина Морозова, Ільдар Ісматов. Заман, АТР. Український боксер із Сімферополя Володимир Усик тренувався з прикордонниками. На кінологічний полігон навчального центру на Львівщині боксер приїхав зі своєю командою. Біг на 3 кілометри, віджимання, підтягування. З цього почався їх день. Далі розміновування протитанкових мін та їзда на БТРі. Не обійшлося і без приготування їжі у польових умовах. Дай Бог, чтобы у вас всех было здоровье, и хай оно уже все успокоится, потому что реально хочется, чтобы наша гимназическая целостность больше нас было, бо у нас молодые пацаны уходят, и некому будет веселить, защищать, так что хай оно уже все заканчивается. Спасибо. Спасибо за то, что приехал. Спасибо вам, серьезно. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть Заман з Ельдаром Курсіїтовим. Залишайтеся з АТР. До побачення.